77-й концертний сезон стартує у Рівненській обласній філармонії. Там обіцяють, нового буде чимало. Щомісяця виступатиме один іноземний гість та багато відомих та молодих музикантів. Відкривати сезон буде відомий український скрипаль Назарій Пилатюк. Він вперше завітає до Рівного. У нього така дуже, скажімо так, романтична, віртуозна програма. Тобто він себе покаже як скрипаль-віртуоз. І дуже хотіли, щоб саме він в нас виступив. Це буде яскраве, справді яскраве таке дійство. В цьому сезоні планується, як завжди, традиційно наш органний собор, фестиваль органної музики взимку він буде. Також буде ще, мабуть, кілька сюрпризів, про які ми будемо говорити вже ближче до того. Ось, крім того, справді маю надію, що відбудеться навесні такий запланований попередньо фестиваль камерної музики. Творчої музикальної атмосфери у стінах органного залу буде багато. Та ще більше української музики, розповідають керівники філармонії. Політику культури Рівненщини так і розвивати в цьому напрямку, аби більше пропагувати власне музику українських композиторів, українську музику. Ну і європейську, звісно. Наш симфонічний оркестр Віталія Матвієнко поїдемо в тур по цілою Україною з її програмою. Не тільки новою концертною програмою тішитимуть рівнян, а й новою алеєю та відремонтованим годинником на стіні органного залу. Усе завдяки ескізу, який представники філармонії разом зі спілкою художників зробили декілька років тому. Саме на ньому зобразили те, що хочуть бачити в майбутньому біля зали у центрі міста. Ми собі бачили наш колектив і спів, і опитування громадян, які у нас приходять на концерти. Ну, таке ради, щоб підняти бруківку, щоб не заїжджали машини. От ми планували таку фігуру. Міська влада реалізувала їхню задумку, каже Микола Орешко. Для цього вони виділили чималі кошти задля комфорту рівнян та гарнього зовнішнього вигляду міста. Наразі ведуться ремонтні роботи. Хотів давно вже бути європейським, тому влада пішла на це і за рахунок бюджетних коштів виділила, не помилюсь, 1 700 000 і благоустроїла цю територію. Це серйозний вклад міського бюджету у розвиток культури. Самі ж рівняни до нового вигляду площі поблизу органної зали лише звикають та формують своє ставлення до таких змін. Подобається, тому що краще, ніж хащі, і складаються, і збираються автомобілі, роблять собі самовільні стоянки. Звичайно, що краще, коли будуть квіти рости і можна було приємно побути біля гарного такого місця. Де гарне місце знаходження буде цих людей. Але саме головне, щоб за ними доглядали, щоб там потім не розводилися ці мусорники, як зазвичай воно це все робить. Це покращення нашого міста і краса нашого міста. Це якісь дії від місцевої влади, якби на поліпшення зовнішнього виду, скажімо так. Буде прикрашати будівлю. Хіба це погано? Оце, що ви стоїте, як тут було таке, знаєте, недобра дорога, і спотикались люди, пожилі люди. Дуже добре і дуже удачно. Удячне. Філармонія запрошує всіх приєднатися до цікавих та непересічних заходів, що відбудуться у Рівненській обласній філармонії, та відчути унікальну творчу атмосферу. Нагадаємо, відкриття нового концертного сезону розпочинається з української та європейської класики 5-10 жовтня о 19:00 в залі камерної та органної музики. Катерина Озерчук, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.